Липень – найтепліший за 140 років. Липень – найбільш дощовий за останні півстоліття. А ще зливи, після яких машини плавали на вулицях міст. Різкі зміни погоди – це невідворотні наслідки глобального потепління, в цьому впевнені вчені. Вони можуть перетворити Україну в суцільний степ і затопити частину міст на півдні. Чи може щось зарадити бунту природи? Далі у сюжеті. На початку літа кияни не знали, як рятуватися від аномальної спеки. Позначки на термометрі перевищували 34 градуси. Дуже, звісно, тяжко переживаємо. Більше не жарко, а як-то душно. Голова болить. А вже від початку тижня у столиці задощило. У неділю автівки по дах у воді плавали дорогами. Таких рясних опадів у липні не фіксували протягом останніх 50 років. Погода стала промхливою у різних країнах світу. І все через так зване глобальне потепління. Ним лякають мешканців планети протягом останнього десятиліття. Утім, більшість українців навіть не підозрює, чим воно загрожує нашим територіям. Через те, що ми спалюємо занадто багато вугілля, часто їздимо автівками, вирубуємо ліси, в атмосферу потрапляє безліч газів. Протягом останнього століття цих сполук у повітрі побільшало втричі. Тому над землею вони сформували оболонку. Сонячне проміння крізь цю обгортку проникає. І після випромінення мало би виходити в космос. Але оболонка з газів його не пропускає. Тож сьогодні Земля нагадує великий парник. Темпи підвищення температури дуже великі на планеті. Відповідно, Україна не є якоюсь ізольованою територією. Ми також знаходимося на суші, і температура на суші підвищується швидше, ніж в цілому глобальна температура. Це означає, що для України ми вже маємо 1,5 градуси. Такої позначки ми досягли за останні 30 років. І саме через зміни клімату погода може змінюватися по декілька разів на день. Це тому, що Земля обертається навколо своєї осі. Завдяки цьому рухаються і повітряні маси, здебільшого із заходу на схід. Через те, що температура в полярних регіонах підвищується, цей рух порушується. Ось і маємо місяць неймовірної спеки, а місяць затяжних дощів, сніг у квітні і аномально теплу погоду взимку. Схоже на те, як лихоманить людину, дійсно, коли перший симптом – це підвищується температура, а потім починаються інші прояви. Зміни клімату, які в Україні якраз проявляються у збільшенні кількості екстремальних погодних явищ. Це град, який виростає до дуже великих розмірів, або це відлига, яка триває в нас десь в лютому, а потім в березні випадає сніг. Через півстоліття клімат у світі зміниться, впевнені вчені. Тобто в Києві буде погода така, як зараз у столиці Австралії. Спекотніше буде на 6,5 градусів. А це значить, що в Україні геть не буде зими. Звісно, це найгірший сценарій. Запобігти разючій зміні температури можна, впевнені деякі кліматологи. Використання нафти, газу варто замінити природніми джерелами енергії. Якщо ми говоримо про електроенергію, то це вітер, сонце. Це може бути і електрифікація постачання тепла, електротранспорт як такий. Якщо запобігти не вдасться, треба пристосовуватись. В ООН вже закликали країни змінити норми будівництва житла, заводів та залізничних мереж, аби споруди витримували екстремальні погодні умови. А ще кожен мешканець має долучитися до світового кліматичного руху. Відмовитися від поїздок своїм авто, вдома економити воду, світло та газ і споживати менше м'яса, адже ферми, як не дивно, найбільші забруднювачі атмосфери. Наталія Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV.